Доброго раночку, шановні телеглядачі! В ефірі інформаційно-розважальне шоу «Ранок» та я, його ведучий Володимир Заянчуковський. Сьогодні 8 листопада і ми вітаємо всіх, хто причетний до дня народження клубу «Веселих та кмітливих», оскільки сьогодні і є та сама дата, коли в 1961 році почав своє існування саме цей клуб. Отож, це міжнародна гра, як ми знаємо, і дійсно багато хто бере участь у цій грі, піднімає всім настрій, дійсно, як і я намагатимусь сьогодні вам це робити. Отже, друзі, ставимо собі чайник, заварюємо чай або кофе, каву, перепрошую, та дійсно, що ще робимо, це обов'язково дізнаємося, що у нас сьогодні буде цікавого в нашому прямому ефірі. Отже, друзі, хто нас сьогодні очікуватиме саме тут, в цій студії? Перший гість, який завітає до нас, це буде моя колега, радійниця Діана Попкова, яка розкаже про радіодиктант, який відбуватиметься 9 листопада саме у радіо з нагоди Дня української писемності та мови. Потім до нас завітає художник Олексій Малик, який розкаже про виставку, яка називається «Діалог зрілості та юності». Дізнаємося, чому саме «Діалог зрілості та юності», як він буде відбуватися і багато чого детального. Ну і наостанок, друзі, до нас обов'язково завітають представники програми Education USA, які розкажуть нам обов'язково, як все ж таки здобути освіту в Сполучених Штатах Америки, чи є шанси у українців виграти якісь гранти чи стипендії. Це все обов'язково будемо дізнаватися з вами. Ну і по традиції, за традицією, яка вже склалася давно, починаємо наш раночок з ранкової музики. Часом буває, що стягне, немов магнітом. Туди, де навіть місяць ніколи не світить. І тільки ти знаєш ту п'яту сторону світу. Де ми з тобою були. А потім перестанули. Криштай за столом звенить, тремтить. Чуєш нутром, як печаль у мені мовчить. Трохи пекло, як ділили на двох усе.
Друзі, нагадую, ви дивитесь інформаційно-розважальне шоу «Ранок». Я його ведучий Володимир Зенчковський. Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Ви можете телефонувати прямісінько до нас у студію за номером телефону, який вказаний на екрані. Крім того, ви можете знайти нас у соцмережах за посиланням, яке вказано на екрані, або вбивши у пошуковій системі UA Odessa. Обов'язково ця сторінка приведе вас на Facebook, де ви зможете побачити нас у прямому ефірі саме на Фейсбуці і залишити свої коментарі або поставити питання прямісінько прямо під постом, який зараз є на нашій сторінці. Друзі, ну а зараз ми переходимо до традиційної також рубрики «Зранку», «Ранкова руханка» з Катериною Друзьяк. Доброго ранку! З вами знову Катерина Друзьяк, і ми розпочинаємо ранкову гімнастику. Розпочнемо з того, що ми зробимо подих. Руки догори, донизу. Подих. І донизу спускаємося. Знову подих. Повними грудьми. Подих. Добре. Розгортаємось. Будемо робити стрибки. Один. 10 стрибків. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9, 10. Хто не може робити стрибки, опирається на якийсь стілець та робить зрозумілі вправи, сідає донизу, догори. 10 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Подих. Зробимо гімнастику для м'язів грудей. Розпочнемо. Спочатку обертаємо руки. Один. Подих. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, закінчили. Перейдемо до наступної вправи. Один, два. Будемо повторювати 10 разів на кожну ногу. Три, чотири, п'ять. Можна робити цю вправу, спираючись на стілець. На стол. 9. 10. Ще 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Добре, подих. Марш на місці. Подих. Ще. Подих. Розтягуємось. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре? Змінюємо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Ще раз повторюємо направо. Один. Два. Три, чотири, п'ять. Змінюємо напрямок. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Переходимо до стегна. Робимо рухи стегнами. Один, десять. Одному напрямку, десять другому. Чотири, п'ять, шість. Сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо напрямок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
8, 9, 10. Добре, переходимо до наступної вправи. Подих, марш на місці. Ще раз подих. Спускаємося донизу. Тримаємося за ломілки. Тягнемо себе донизу. Робимо замок долонями. Розгортаємось, тягнемось. Відпускаємо долоні, розгортаємося до гори, витягуємося, подих, донизу, знову подих, донизу. Переходимо до ніг, робимо оберти стопами, 10 в одному напрямку, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, в іншому, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо до іншої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Знову подих, марш на місці. Піднімаємося до гори. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, робимо глибокі подихи. Один, два, тягнемося до гори. Три. Руки залишаємо зверху, по діагоналі тягнемося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо руки, робимо подих. Ще один. На цьому все. Бажаємо вам гарного дня. Ну що ж, і ми побажаємо Катерині Друзяк гарного дня. Ми продовжуємо наш ранковий прямий ефір. І вже традиційно, друзі, ми підходимо до нашої рубрики «Огляд соцмереж», як зазвичай. Що обговорюють інтернет-користувачі, що зараз є трендом інтернет-обговорення, це все ми дізнаємося прямісінько сьогодні. Отже, друзі, ми готові поділитися декількома новинами. І перша новина, як я вже зазначав сьогодні, це міжнародний день КВН. Клуб веселих та кмітливих обов'язково його святкує. Ми знаємо, що 8 листопада 1961 року відбулася перша гра клубу веселих та кмітливих. Також маю зазначити, що Одеса безпосередньо була одною із творців історії цієї гри. Ми знаємо легендарні команди «Одеські джентльмени», «Нова реальність», також знаємо «Одеських мансів». Це були три команди, які дісталися до вищої ліги КВН. І дійсно там проявили себе на дуже високому рівні. Також не варто забувати багато команд, які стали свого часу чемпіоном міста. Це і «Резус Фактор», також це «Одеські трубочисти». Багато інших ще команд, наприклад, «Моа», які дуже були популярні свого часу. Все це зберігається в архіві, дійсно можна побачити на YouTube. Багато цікавого, багато смішного, тому мерші сьогодні, хто хоче передивлятися саме випуски, які були і відбувалися декілька років тому на сцені Одеського національного політехнічного університету. Отже, друзі, ми продовжуємо далі. Це перша новина. Хочеться привітати всіх КВНщиків, дійсно. І крім того, ми продовжуємо, але вже трошки не такою веселою новиною. Рятувальники, хоча, в принципі, як подивитися, ви знаєте, рятувальники ліквідували пожежу на маслопереробному заводі. 6 листопада о 19.38 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що в селі Нові Біляри на трасі Одеса-Південний сталося загоряння в цехах комплексу «Дельта-Вільмар» з перевантаженням і переробки тропічних
Олі. Друзі, пожежу дійсно намагалися локалізувати 6 числа і таки локалізували. Проте вигоріло десь 1500 квадратних метрів саме на цьому підприємстві. Багато хто чекав, що відбудеться щось дуже небезпечне, оскільки поруч із Дельта Вільмаром знаходилися цистерни з аміаком і другими і іншими з вогненебезпечними речовинами. Отже, я мушу сказати, що все обійшлося, пожежу було локалізовано, а 7 листопада вже від неї дуже добре і швидко позбавилися, оскільки пожежники змогли загасити вогонь. Отже, постраждалих за даними і загиблих немає поки що, і це не може бути недобрим. Хочеться побажати, щоб все ж таки ви більш, як сказати правильно, напевно, дуже уважно ставилися і обережно ставилися до вогню, особливо на підприємстві. Тому, якщо ви знаєте, де вогнегасник, потрібно одразу ж локалізувати вогонь, щоб він не зміг таки просунутися далі. Продовжуємо наші новини. В Аркадії почався бунт проти нових висоток. В Аркадії почалася безпрецедентна акція протесту проти будівництва нових висоток. Жителі довколишніх будинків об'єдналися з метою не допустити будівельну техніку на нові будмайданчики. Ми пам'ятаємо все, що сталося на Гагарінському плато цього літа. Згадаємо, що саме там було вирубано багато дерев, які були занесені і до Червоної книги, і парк, який на початку був дійсно таким квітучим, один із старіших парків Одеси, був вирубаний повністю. Попередити, на жаль, загибель парку не змогли люди, проте хочу сказати, що дійсно вони зараз намагаються зупинити всілякі проявлення будівництва на цьому місці. Люди передбачають обмежені щільності населення в 540 чоловік на гектар. Крім того, вводиться поняття максимально допустимий відсоток забудови ділянки. Він становить для будинків висотою 11 поверхів і більше 30% також поверхів забитістю людьми. На вільній від будівель частині ділянки повинні розміщуватися зони відпочинку, дитячі і спортивні майданчики, як зазначають протестувальники. Акція безстрокова, і жителі збираються чергувати навіть вночі, і тому запрошують всіх, хто не байдужий. Насамперед хочу сказати, що дійсно потрібно зберігати наше місце, але місто і саме такі місця рослинні, можливо, історичні в деякому контексті, тому варто більш уважно та обережно ставитися до них. Також поговоримо про знімок дня, який активно обговорюють в соцмережах. Він був зроблений з дрону, можемо так продемонструвати на плазмі. Дійсно бачимо, це парк Перемоги, восени, красивий, жовтий, ще трошки зелений, проте можна сказати вже, що осінь настала в Одесі і прийшла вже цілком. Отже, хто ще хоче побачити таку красу, ми ще й до парку Перемоги, гуляти з дітьми, просто дихати свіжим повітрям, насолоджуватись оточуючою красою природи та, в принципі, навколишнім середовищем. Отже, щоб підвищити собі настрій, бажано дійсно більше часу проводити на повітрі, на свіжому повітрі. Тому мерщій до парку. Наступна новина, це на також не дуже вона добра, на будинку, яку активно обговорюють користувачі соцмереж. На будинку пам'ятці архітектури, по канатній незаконно зводять двоповерхову будову. У прес-службі мерії вже повідомлено, що робота ведеться незаконно. Міське управління пам'ятників проводить перевірку і видали припис на зупинку робіт. Ця будівля відома як будинок Шестовської та Новомиргородської московської біржової артілі. Тобто це історична будівля, яка зараз забудовується. Ми бачимо на нашому телеекрані, що
добудовують другий і третій поверх. З якою метою, поки що нам невідомо, але, як на мене, варто зберігати все ж таки ці історичні пам'ятники будівництва, аніж і пам'ятники архітектури, аніж отаким чином їх, можливо, ще якось вдосконалювати. Ну що ж, і ще одна новина у нас є. На краю парку 411-ї батареї за рахунок бюджету побудують собаче містечко. Міський центр спортивного тренування собак «Доктаун» побудують у парку Меморіалу оборони Одеси. Він обійдеться муніципальній скарбниці в 4,6 мільйонів гривень. Гроші виділені в рамках громадського бюджету 2018. Там планують робити спеціальні майданчики для занять із собаками. Також планують робити свого роду школу дресирування собак. І маю зазначити також, що дійсно невідомо ще, буде це безкоштовна школа, чи все ж таки будуть заробляти гроші приватні підприємці, але сподіваємося на краще, друзі. Ну що ж, і саме зараз ми готові перейти знову послухати українську музику. Нагадаю, що це був огляд соцмереж, після чого ми обов'язково приєднаємося до новин. Yeah.
peace. God says of freedom, God says of peace. God says of wisdom, God says of peace. God says of freedom, God says of peace. God says of wisdom. Друзі, продовжується наше інформаційно-розважальне шоу «Ранок». Ми запрошуємо всіх, хто до нас ще не приєднався, приєднуватись. Якщо ви можете вімкнути телевізор, обов'язково це робіть. Якщо ні, то мерщіть до нашої сторінки у соцмережах, щоб дивитися наживо все, що відбуватиметься. Отже, близиться час до новин, проте хочу сказати, що після них до нас завітає моя колега, радійниця Діана Попкова, яка обов'язково розкаже про радіодиктант, який відбуватиметься 9 листопада об 11:00. І ми дійсно не тільки дізнаємося багато чого, які умови будуть на диктанті, можливо, ще дізнаємося деякі лайфхаки з української. Ну що ж, друзі, в принципі, я вже готовий поспілкуватися з моєю колегою Катериною Буличовою. Катерино, доброго ранку, чи чуєш ти мене? Доброго ранку, Володимире, так, чую тебе, рада тебе бачити. Навзаєм. Скажи, будь ласка, чи готова ти написати диктант завтра об 11:00? Я готова. Я філолог української мови та мовознавець і дуже полюбляю диктанти і копирсатися у всіляких там словах, сполученнях. Це так. Навіть так. Скажи, будь ласка, чи є якісь особисті лайфхаки, можливо, правила, які ти би порадила нашим телеглядачам? Одеситам би порадила звертатися, напевне, до словників, інтернет, словників онлайн, тому що це корисно, адже ми звикли все ж таки до такої української мови, якою вчили ще у Радянському Союзі. Є багато словосполучень, коли зовсім по-іншому перекладається в українській мові, наприклад, через тиждень, це не через, це за тиждень, адже через це причина, а за це термін і багато-багато іншого. Треба Супер. Звертатися, дивитися, просто перекласти. Google може допомогти у цьому. Так, тоді мерщій до новин. Отже, до новин. Доброго ранку. У прямому ефірі новини на телеканалі UA Одеса. Про найважливіші події життя Одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. Сьогодні об 11:00 біля консульства Грузії в Одесі відбудеться мітинг на захист утриманих у СІЗО трьох громадян Грузії – Торніке Герасіна, Манучара Варшанідзе та Лаші Герасіна. Чоловіків підозрюють у замаху на життя Олега Михайлика, очільника міської організації партії «Сила людей». Захисники та родичі підозрюваних чоловіків стверджують, що їх утримують у слідчому ізоляторі незаконно. За словами адвоката підозрюваних Володимира Пояркова, його підзахисний Торніке Герасін є особою з інвалідністю першої групи і не може сам за собою доглядати. У СІЗО для нього немає належних умов перебування, що загрожує його здоров'ю та життю. Те, що Торніке є інвалідом, підтвердили і у СІЗО. Не предусмотрены условия содержания людей в таком тяжелом состоянии, инвалидов первой группы, которые являются абсолютно парализованными. Немедленные требования – это оказать человеку надлежащую медицинскую помощь, я имею в виду по поводу Торнике.
поскольку непредоставление таковой может иметь крайне негативные последствия. Второе – это освободить невиновных лиц. Герасим Тарнике является инвалидом первой группы, которого идет нарушение после травмы функций тазовых органов. Администрация в этом смысле пошла навстречу, и нами был медиками подан рапорт о необходимости ему постороннего нагляду. Ему подселили людей, сокамерников, которые находятся так же само для отбывания наказания больных, которые являются его земляками, общаются с ним на том языке, с которыми он в более открытом контакте и психологически более устойчивый для своей ситуации. Нагадуємо, 22 вересня на очільника міської організації партії «Сила людей» скоїли замах. У Олега Михайлика стріляли на вулиці неподалік від його дому. Куля через руку потрапила у грудну клітину. Національна поліція вручила підозрю трьом чоловікам, яким обрали міру запобіжного заходу у вигляді 60 діб перебування у СІЗО без визначеного розміру застави. Проект реконструкції літнього театру у міському саду за два тижні планує передати на розгляд до міської ради підприємець Дмитро Шпинаріо. Ідея чоловіка полягає у тому, що територія театру має стати майданчиком для прогулянок одеситів та гостей міста з новою сучасною професійною сценою та зонами для відпочинку. У разі реалізації ідеї підприємця літній театр даватиме прибуток. У мене, у друзів появилась ідея на місці літнього театру возродить летний театр. То есть, казалось бы, очень простая идея. Единственное, что хочется, сделать его, скажем, во-первых, более современным, чем он был тогда, по своим там техническим возможностям. Это первое. И второе, сделать такую комбинацию, совместить летний театр и общественное пространство. То есть в те дни, когда есть концерты, есть фестивали, есть какие-то там проекты, опен-эйры, там летний театр. Когда нет этого ничего, все стулья убираются, и это большое пространство для прогулок пенсионеров, людей с детьми, мамочек с колясками, катания на роликах. У проєкті реконструкції літнього театру Дмитра Шпинарьова є опоненти, які мають власні ідеї. Один з проєктів створила група молодих архітекторів. Вони бачать літній театр вільним простором, який не матиме комерційної основи. Що представляють собою ці два проєкти, дивіться у розширеному матеріалі наших кореспондентів у наступних випусках новин. З 9 листопада у зв'язку з реконструкцією колектора буде частково обмежено рух транспорту по Люсдорфській дорозі у межах вулиць Олександра Невського та Левітана. Про це повідомляє департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради. На вказаній ділянці буде перекрито одну смугу для руху автотранспорту у напрямку до центру міста. Завершити реконструкцію самопливного колектора діаметром 1200 мм та відновити звичний рух планується до 9 ранку 1 січня 2019 року. І за повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні у четвер 8 листопада в Одесі та області очікується здебільшого ясна погода без опадів. Температура повітря від 4 до 11 градусів тепла. Температура морської води плюс 11. По Одеському регіону продовжиться зниження температури повітря. Так, у Одесі у нічні години стовпчики термометрів покажуть до 5 тепла, проте у північних районах області буде до 2 градусів нижче нуля. На решті території 3-8 тепла. Вітер східний 3-5 метрів на секунду. На автошляхах області вночі та вранці місцями димка. Видимість 2-4 кілометри. У той же час «Укравтодор» звертається до автомобілістів з проханням якнайшвидше переодягнути своїх залізних коней у зимову гуму. Я вам бажаю комфортних шляхів та приємного ранку. Друзі, дякуємо Катерині Булачові за детальний огляд новин. Ми продовжимо спостерігати за новинами у наступних випусках. Аж зараз я готовий представити мою першу гостю в студії. Це моя колега, також це радійниця, яка працює на українське радіо «Одеса». Зазвичай її чують, проте сьогодні побачить Діана Попкова в нашій студії. Вітаю, Діана. Доброго ранку, така візуалізація радіо. Так, до речі, як тобі, я хочу спитати. Гадаю, це перспектива. Ми ж плануємо робити
зробити Vision Studio, щоб у нас було не тільки чутно і видно, так що будемо вважати це репетицією. Супер. Отже, тоді мерщій до новини, яка зараз охоплює всі сфери нашого українського радіо. Отже, 9 листопада до Дня писемності української мови. І просто, до Дня писемності і мови, скажімо так, готуються все ж таки провести радіодиктант. Отже, розкажи, будь ласка, що це саме буде за радіодиктант і, можливо, чи є щось особливе, на що треба звернути увагу? Так, це наша топова новина. Все-таки завтра дуже важливе свято, День української мови і писемності. І це вже у 18-те буде проходити цей диктант по всій Україні. Долучаться всі обласні центри, всі села і містечка, хто де хоче, так і буде писати. Здебільшого люди групуються і намагаються разом якось організувати родинами, колективами. Тобто приходять, наприклад, до офісу. Це 11-та година, заварили собі кави, чаю, приготували собі якогось круасана, поставили словник на стіл і разом такі сіли об 11-тій, вімкнули українське радіо, вімкнули UA перший, тому що будуть транслювати на всіх платформах, і на радіо, на першому каналі радіо, на Радіо Культура, на першому каналі UA перший, на різних наших платформах у соціальних мережах. Тобто можна долучитися як завгодно, як вам зручно. Вімкнути, послухати радіомарафон, де вам розкажуть історію цього флешмобу, наймасштабнішого, до речі, флешмобу, тому що у нас українське радіо – це найбільша мережа радіо України, і тому виходить, що повністю ми всю Україну можемо долучити до цього флешмобу, тож ви можете таки сісти, послухати якісь поради, послухати, як це було минулими роками, і об 11:30 уже таки взяти ручку. Так, пригадати, як оце рукою тримати ручку, на аркуші паперу виводити якісь слова. І це триватиме 20 хвилин, так. Тобто, здається, це начебто такий доволі тривалий відтинок часу. Але минулого року за цей час встигли диктант продиктувати на 180 слів. Кожного року це інший диктант, його нам складає. Чи збільшується він, чи зменшується? Ні, це приблизно однакова кількість слів, тобто це приблизно середній обсяг тексту, який дається для учнів, тому що диктант пишуть різного віку люди. Це і маленькі школярики з першого класу буквально долучають, це і дорослі, і це люди похилого віку, тому намагаються врахувати як тематику, так і обсяг, так і темп, щоб для всіх було зручно, то темп буде теж такий середній. Там спеціально теж все так продумано. Я знаю, що минулого року десь, здається, 123 людини написали диктант на відміну без помилок взагалі. А загалом надійшло близько 29 тисяч листів. Це як паперові листи за допомогою Укрпошти, так і на електронку можна скидувати фотографії чи скани своїх диктантів. Тобто разом всі ці і електронні, і паперові листи – це майже 29 тисяч. І так, ви маєте рацію, понад сотня це були бездоганно написані. Тобто, в чому саме перевага цього диктанта? В тому, що оцінок не ставлять. Ви можете надіслати, навіть якщо ви повністю не написали цей диктант. Просто долучитися до цієї акції, цьогорічне гасло «Пишемо разом», тобто продемонструвати, що ми разом. А оцінки не буде. Неважливо, є у вас там помарки чи помилки. Головне надіслати. Якщо ви написали бездоганно, вам буде вручено нагороду, подарунок. Вже партнери підготували, так? Це книжки. Так, партнери українського радіо і загалом суспільного мовника підготували книжки пізнавальні, це і історія, це і з української мови, і це різноманітні такі публіцистичні, присвячені Майдану, війні, тобто знайдуться такі цікаві книжки, які вам можуть стати в пригоді, а ще це буде 10 просто таких виняткових кобзарів. Вони надруковані надзвичайно малим тиражем, гарно оформлені. Це буде ексклюзив, таких більше ні в кого не буде, тільки у переможців. Нічого собі, але це, я думаю, важко буде все ж таки 123, наприклад, якщо 123 людини знов напише бездоганно, дістати багато подарунків. Але так, я знаю ще таку інформацію, що диктант також буде писатися у нашій бібліотеці науковій імені Михайла Грушевського і запрошуватимуться курсанти
Інституту військово-морських сил Національного університету Морська академія. Так. Так, нам пощастило, тому що насправді так пишуть по всій Україні, але до всеукраїнського марафону, який буде транслюватися на всіх платформах, долучаються 4 міста. Тобто Київ обрав такі прикордонні міста, це буде Харків, Чернігів, Луцьк та Одеса. І ось ми подумали, де ж можна написати диктант, яку ж локацію обрати. В нас є два партнери. Перший партнер – це Одеська обласна науково-універсальна бібліотека імені Грушевського. Саме в її читальній залі ми будемо проводити цей диктант. Саме там будуть писати. Ця царина буде така української мови. Ми обрали не просто так цю локацію, тому що протягом року саме в цій залі відбувається зустріч безкоштовних курсів української мови і для дітей, і для людей різного віку, і там навіть для іноземців є. Тобто це не просто до Дня української мови писемності, а справді це місце, де українська мова звучить, де намагаються навчити, і там диктанти, твори, вправи, вони постійно відбуваються. А чому саме ми подумали долучити курсантів та ліцеїстів військово-морських сил? Ну, річ у тім, що офіційні локації будуть по всій Україні, а на окупованих територіях і на анексованій, на жаль, офіційно утворити не можна. Пишуть люди, надсилають листи, надсилають електронні. Є такі навіть випадки. Минулого року чоловік із Криму на велосипеді їхав, щоб потім до Херсонської області доїхати і вкинути свій лист з диктантом у скриньку. Але щоб була офіційна локація, то такого немає. Я зрозумів. А скажи, будь ласка, як і що, в принципі, цей диктант, як він проходить, окрім того, що ми назвали в Одесі, і що він значить для Одеси, якщо ми можемо так сказати? Ну, що значить для Одеси? Для Одеси українська мова все більше значить, тому що все більше людей намагаються виявити себе за допомогою української мови. Не секрет, що 2014 року прийшли захищати російськомовних, і багато хто став на позицію, що я хочу вивчити українську для того, щоб показати, що я знаю і ту мову. Я буду розмовляти як тією, якою я розмовляю з маличка, так і тією, яка є державною. Мене не треба захищати тільки через те, що я там російськомовний і вводити війська. І так само україномовні намагаються більше вивчити російську, щоб показати, що а ми можемо знати і російську, і українську. Тож в Одесі все більше вивчають українську. От курси, які я згадала в бібліотеці Грушевського, там уже декілька є груп. Тому що ну насправді хочеться людям зуміти показати, що вони можуть долучитися і зможуть справді вільно розмовляти, вільно писати українською. І, ну, гадаю, диктант цьому допоможе, тому що, можливо, комусь не так легко саме розмовляти, а писати – це перший крок, тобто тобі диктують, і ти можеш записувати. Ну, хоча, може, хтось згадає, що в школі це було не так весело, але цей саме флешмоб, це буде значно більше радощів приносити, тому що це таке єднання Одеси, Луцька, Харкова і будь-якого іншого міста. Так, це, напевно, ще й тому у школі було не так весело, бо не було круасанів і не було кави, які можна було так, поставити. Так, то вже все демократичніше. Так, так. А, скажи, будь ласка, у тебе дуже гарна українська мова, то скільки ти вже спілкуєшся українською і як давно, можливо, ти спілкуєшся? Ой, дякую. Ви знаєте, це таке негарне питання до дівчини, тому що я від народження україномовна, тому супер. Ви зараз питаєте мене про мій вік. Ні в кому разі. Ну, тобто так, я україномовна, виросла в україномовній родині і, відповідно, українську далі ще вивчала на філологічному факультеті. Тож, завтра ми у локації бібліотеки Грушевського будемо проводити включення у радіомарафон на всі платформи. Я буду його вести, напевно, теж як філолог. Буду згадувати свою молодість. Так, а сама будеш писати диктант? Гадаю, що якщо я буду робити включення трішечки, просто не буду мати часу, але подивимося. Можливо, там все так вдасться зробити, що я і таки сяду біля курсантів і щось там спробую від руки написати. Ну, ж таки, треба пригадати, як це руками робити. Не то ж клавіатура і тачпад, він все-таки трішечки нас збиває із пантелику тепер. Так. А скажи, будь ласка, чи до того ти брала участь у написанні диктантів?
Ну, востаннє я в школі писала, далі я їх диктувала. А саме в радіодиктанті я маю увазі? Ні, не брала участі. Якось воно так виходить, що кожного року я беру участь у висвітленні, тому саме писати в мене не виходить. Ну, можливо, завтра щось таке вдасться. Добре, скажи, будь ласка, чи є якісь прості правила, які можна запам'ятати, і це обов'язково знадобиться на диктанті? Ну, насамперед потрібно пам'ятати, от диктант починається об 11:30, за 5 хвилин до цього в ефірі, знову ж таки, на всіх платформах і Українського радіо, і А1, будуть поради. Поради від Олександра Авраменка, це лінгвіст, який написав близько 50 праць, підручників, посібників, монографії з української мови. Він заслужений освітянин, у нього багато таких регалій, і саме він складає диктант щороку, саме він диктує. І він буде давати поради. Від себе можу сказати таке, що ну, диктант ви можете навіть потім трішки змахлювати перед тим, як відіслати його, перевірити за словниками граматику. Але всі ми чесні. Тобто все ж таки чесно бажано писати. Так, до чого я веду? Але пунктуацію ви не перевірите. Тобто, ну, це те, на чому зазвичай і підловлюється не тільки під час радіодиктанту, а й загалом під час диктантів. Як же ж розставляти розділові знаки? Тут треба слухати інтонації, з якими диктує диктант. І Олександр Авраменко, він профі, він буде інтонаційно виділяти. Тобто ви звертайте увагу, якщо буде коротка пауза, напевне, це все-таки кома. Якщо буде довга пауза, ні, він там не каву ковтає. Він вам посилає знак, що там мають бути якісь інші розділові знаки. Тобто це може бути тире, може бути двокрапка, крапка з комою. Ви повинні вже пригадати правила. Але і тут є невеличкий лайфхак. Звертайте увагу на інтонацію. Якщо довга пауза, а інтонація йде вгору, швидше за все це тире. Якщо довга пауза, інтонація йде вниз, швидше за все це двокрапка. Так що слухайте, прислухайтеся, вуха будуть вашою зброєю. Навіть так. Отже, і скажи, будь ласка, я знаю, що 11 листопада можна буде перевірити саме ці знання свої. Ну, по-перше, скажу, що диктанти приймаються в електронній формі протягом 24 годин. Завтра будуть оголошені адреси, можна буде запам'ятати їх, куди надсилати. У паперовому вигляді будуть приймати 9 і 10 за штемпелем на конверті. Далі буде у нас такий день тиші, і справді в понеділок буде вивішено на сайті Українського радіо текст диктанту, можна буде самому перевірити, чи є помилки, і оргкомітет почне перевіряти. Справді це буде така дуже ємна робота, тому що, от як я вже говорила, це понад 28 тисяч, майже 29 тисяч тільки надходить цих листів. Потрібно їх всі перевірити, перечитати. А ще є окремі листи від людей із вадами зору і тих, які слабко бачать. Там навіть із шрифтом Брайлем приходять листи із диктантами написаними. І там будуть спеціальні люди, які будуть допомагати розшифровувати їх. Тобто це справді буде дуже ємна робота. Стежте за повідомленнями. Можливо, саме ви зможете виграти котрийсь із призів і стати тією людиною, яка бездоганно пише диктанти. Так, і скажи, будь ласка, наостанок, чи можна буде прийти до бібліотеки і написати диктант поруч із курсантами? Можна прийти, звичайно, там не буде такого великого приміщення, як у Києві, тому що там писатимуть у університеті Шевченка, в великій аудиторії. Тут буде трішки менше місця, але якщо ви завітаєте, займете місце. Гадаю, що все можна зробити. Якщо ж вам не вистачить місця, то все можна зробити перед приймачем, чи перед телевізором, чи навіть просто перед ноутбуком чи телефоном написати і надіслати. Тож, скажи, будь ласка, яку хвилю нам вмикати, щоб прослухати радіодиктант? В Одеській області це 70,52 МГц. Також, якщо ви зайдете на сторінку Українського радіо Одеса у Фейсбуці, ви зможете побачити перелік FM-станцій у наших районних центрах і можете налаштуватися там. Так, я знаю, що у додатку так можна. Так, можна ще в додатку TuneIn послухати, теж знайти англійською мовою Ukrainian Radio Odessa, і також можна послухати так. Супер. Тоді будемо перевіряти свої знання, будемо чекати на те, що все-таки і одесити себе покажуть гідно, і, можливо, навіть сподіватимемося, що і більша частина також одеситів виграє якісь призи.
Так, подивимося, як одесити себе виявлять. Так, дійсно. Я дякую тобі за інтерв'ю. Було чудово послухати, підготуватися трошки навіть за лайфхаками, які особисто ти рекомендуєш. Отже, друзі, ми продовжимо. Я нагадую, що у нас у гостях була Діана Попкова, радійниця, моя колега, радіоведуча Українського радіо, радіо Одеса. Отже, завтра диктант. Об 11:00 вмикайте, буде інформація, багато чого буде цікавого, після чого обов'язково об 11:30 ви зможете саме цей диктант написати. Ну що ж, а ми продовжуємо наш ефір ранковою українською музикою. На жаль, моя колега Лілія сьогодні не зі мною в ефірі, проте вона буде у традиційній рубриці «Це знають лише українці». Отже, дивимося. Файне місто.
Одеса. Та шикарне. Файне місто – це Одеса. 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 Тернопіль якось так. Тернопіль. Тернопіль. Гоп-гоп, я весело. Стрибаю. Стрибаю. Співаю. Чи на гоп? О, Єва. Ой, ви, наверное, все-таки каких-то маленьких спрашиваете. Гоп-гоп, тра-ля-ля. Співаю. Танцюю. А я співаю. Ой, летіли. Журавлі. Гуси. Гуси. Гусі. Гуси летіли. Дикі гусі. Гусі. Дикі гуси. Ой, летіли дикі гуси, не чіпай мене даремно. Хвата. Поїзд їде? В нікуди. Поїзд їде. Їде, їде, а потім зупиняється. Колеса звинячі, мабуть, так якось. Поїзд їде і щось там. Боюся. Вона лізе. Воно лізе. Воно лізе. Тіні забутих предків. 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 Тіні забутих предків. Ви знаєте, як липа цвіте? Осінь прийшла, і липа скидає листя. Ой, не знаю. Не пам'ятаю. Цвіте. Цвіте? Пусть буде цвіте. Не знаємо. Цвіте. Цвіте. Цвіте чи пахне? Цвіте. Місяць по небу. Пливе. Лунає. Ходить. Пісню свою заводить. Заводить. Місяць по небу, зоренькі ясні. Ходить, пісню свою заводить. Ходить? Ходить. Ходить. Пісня заводить. Настюша, давай. Тихо по морю човен пливе. У всякого своя доля. У всякого своя доля, свої, що свої? Ну, і свої заморочки. У житті. Да. Теж відомий твір, у всякого своя доля. Не пам'ятаю. Перепрошую. Навіть не знаю, що відповісти. І у нас своя тоже доля. І свій шлях широкий. Цирк? Уїхав? Згодом остались. Арена. На дроті. Цирк – це дуже добре мероприятие, тільки я боюся там льви і слони. На дроті. Якось так. На дроті. На дроті. На дроті. На дроті. На дроті. Доброго ранку. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про найважливіші події життя одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. Сьогодні об 11:00 біля консульства Грузії Одесі відбудеться мітинг на захист утриманих у СІЗО трьох громадян Грузії – Торніке Герасіна, Манучара Варшанідзе та Лаші Герасіна. Чоловіків підозрюють у замаху на життя Олега Михайлика, очільника міської організації партії «Сила людей». Захисники та родичі підозрюваних чоловіків стверджують, що їх утримують у слідчому ізоляторі незаконно. За словами адвоката підозрюваних Володимира Пояркова, його підзахисний Торніке Герасін є особою з інвалідністю першої групи і не може сам за собою доглядати. У СІЗО для нього немає належних умов перебування, що загрожує його здоров'ю та життю. Те, що Торніке є інвалідом, підтвердили і у СІЗО. Не предусмотрены условия содержания людей в таком тяжелом состоянии, инвалидов первой группы, которые являются абсолютно парализованными. Немедленные требования – это оказать человеку надлежащую медицинскую помощь, я имею в виду по поводу Торнике,
поскольку непредоставление таковой может иметь крайне негативные последствия. Второе, это освободить невиновных лиц. Герасим Тарнике является инвалидом первой группы, которого идет нарушение после травмы функции тазовых органов. Администрация в этом смысле пошла навстречу, и нами был медиками подан рапорт о необходимости ему постороннего нагляду. Ему подселили людей, сокамерников, которые находятся так же само для отбывания наказания больных, которые являются его земляками, общаются с ним на том языке, с которыми он в более, более открытом контакте и психологически более устойчивый для своей ситуации. Нагадуємо, 22 вересня на очільника міської організації партії «Сила людей» скоїли замах. У Олега Михайлика стріляли на вулиці неподалік від його дому. Куля через руку потрапила у грудну клітину. Національна поліція вручила підозрю трьом чоловікам, яким обрали міру запобіжного заходу у вигляді 60 діб перебування у СІЗО без визначеного розміру застави. Проєкт реконструкції літнього театру у міському саду за два тижні планує передати на розгляд до міської ради підприємець Дмитро Шпинаріо. Ідея чоловіка полягає у тому, що територія театру має стати майданчиком для прогулянок одеситів та гостей міста. З новою сучасною професійною сценою та зонами для відпочинку. У разі реалізації ідеї підприємця літній театр даватиме прибуток. У меня, у друзей появилась идея на месте летнего театра возродить летний театр. То есть, казалось бы, очень простая идея. Единственное, что хочется сделать его, скажем, во-первых, более современным, чем он был тогда, по своим там техническим возможностям. Это первое. И второе, сделать такую комбинацию, совместить летний театр и общественное пространство. То есть в те дни, когда есть концерты, есть фестивали, есть какие-то там проекты, опен-эйры, там летний театр. Когда нет этого ничего, все стулья убираются, и это большое пространство для прогулок пенсионеров, людей с детьми, мамочек с колясками, катания на роликах. У проєкті реконструкції літнього театру Дмитра Шпинарьова є опоненти, які мають власні ідеї. Один з проєктів створила група молодих архітекторів. Вони бачать літній театр вільним простором, який не матиме комерційної основи. Що представляють собою ці два проєкти, дивіться у розширеному матеріалі наших кореспондентів у наступних випусках новин. З 9 листопада у зв'язку з реконструкцією колектора буде частково обмежено рух транспорту по Люздорфській дорозі у межах вулиць Олександра Невського та Левітана. Про це повідомляє департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради. На вказаній ділянці буде перекрито одну смугу для руху автотранспорту у напрямку до центру міста. Завершити реконструкцію самопливного колектора діаметром 1200 мм та відновити звичний рух планується до 9 ранку 1 січня 2019 року. І за повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні у четвер 8 листопада в Одесі та області очікується здебільшого ясна погода без опадів. Температура повітря від 4 до 11 градусів тепла. Температура морської води плюс 11. По Одеському регіону продовжиться зниження температури повітря. Так, у Одесі у нічні години стовпчики термометрів покажуть до 5 тепла, проте у північних районах області буде до 2 градусів. Досів нижче нуля. На решті території 3-8 тепла. Вітер східний 3-5 метрів на секунду. На автошляхах області вночі та вранці місцями димка. Видимість 2-4 кілометри. У той же час «Укравтодор» звертається до автомобілістів з проханням якнайшвидше переодягнути своїх залізних коней у зимову гуму. Я вам бажаю комфортних шляхів та приємного ранку. Друзі, ми знову в нашій студії. Дякуємо Катерині Булачовій за детальний огляд новин. Я вже готовий представити своїх наступних гостей. Це Олексій Малик та Леся Медведь. Ми готові з вами поспілкуватися все ж таки про виставку, яка відбудеться незабаром. Так? Діалоги юності та зрілості. Чи навпаки, зрілості та юності. Як?
Немає значення. О, ну це буде більш мені цікаво тоді спілкуватися ще. Отже, скажіть, будь ласка, особисто хто за що відповідає? Хто відповідає за зрілість? Так, хто відповідає за зрілість? Може навпаки, я не знаю. Знаєте, це буває трохи... Ну, добрий ранок, по-перше, да? Так, так. Я думаю, що все-таки це на лицо видно, да? За зрілість, мабуть, все-таки відповідаю я, а за юність Леся. Ну, так получилось, что мы с Лесей давно знакомы, и, знаете, объединило студенческое прошлое ее и мое, как бы, учительское. Я преподаю в университете имени Ушинского на худграфе, Леся там училась. И так волей судьбы получилось, что мы были в одной, ну, работали в одной группе. То есть я преподавал, она там училась. Ну, как-то так вот, знаете, как бывает, студент бывает разный, но бывает такой вот талантливый, как бы, с которым интересно. Вот она из таких. То есть мы так сначала были как бы преподаватели и студенты, а теперь уже просто отношения переросли в дружбу творческую такую, совместное действие такие. Мы уже неоднократно делали много всевозможных проектов, но не вдвоем, а как бы группой. У нас еще существует такая группа, называется «Рикки». Вот она уже 6 лет существует. Вот, и как бы практически все 6 лет, где-то по 2 проекта в день, в год мы делаем. Вот, и там вот Леся тоже участвует, и я тоже участвую, ну и другие тоже участвуют. А вот в таком сольном исполнении, когда мы, как говорится, в диалоге, только вдвоем, это первый раз. Вот, и в Садах Победы такая возможность у нас появилась, и, скажем так, через 2 недели, 23 ноября, мы открываем свой проект, который называется «Діалоги юності» або «Діалог юності і зрілості». Так. А я правильно розумію, що якщо це діалог, то він може відбуватися не тільки окремо, а й разом. Можливо, якась є спільна робота, представлена на буде представлена на бієнарі. Тут цікава пропозиція, але такого зараз не буде. Да. Можливо, пізніше ми так то будемо робити. Зараз, або зараз, сьогодні как бы, представлені проекти, как бы из тех работ, которые делала Леся отдельно, готовясь к этому проекту, и я. То есть я вообще, как бы, знаете, подумал, что, в принципе, у меня и внутренний какой-то диалог есть. То есть диалог между моей юностью и моим сегодняшним «я». Потому что работы есть те, которые я делал когда-то очень давно, и которые просто были у меня, как говорится, в архиве. А потом я достал, увидел, конечно, руки чешутся переделать, потом думаю, нет, нельзя. Это как раз вот такое было, вот такое пускай будет. И то, что я сегодня делаю. Вот это вот, то есть у меня внутренний диалог есть между моей юностью и зрелостью. А кроме того, с Лесей мы, как говорится, это еще другой диалог, но тоже юность и зрелость, я так думаю. Так, а під час, наприклад, свого внутрішнього діалогу вам хочеться, ви кажете, що хочеться переробити, а було таке, щоб переробляли, наприклад, роботу? На жаль, було. Ну, знаете, руки чешутся, иногда себе позволяешь, потом думаешь, ну, умирает одно произведение, рождается другое. Даже вот как бы вот так вот переписывая, ну, так получается. И оно же невосполнимо уже, остается только как фотография, может быть, или что. Сейчас я уже как бы к этому так торможу и стараюсь действительно оставить это. Вот. Ну, раньше бывало. І скільки років? Я знаю, що в принципі роботи представлені створені з різним проміжком у часі. І скажіть, будь ласка, ну, яка? Ну, я вам скажу, є роботи прошлого віка і нинішнього. Разниця є. Ну, так. Да, ну, там 97-й, 98-й год, ну, і вже 2018-й, 16-й. Ну і якісь там проміжутки теж, там, 2003, ну, розумієте, да? Так, так. Ну, я зараз попрошу наших режисерів вивести на екран також декілька картин, які будуть представлені обов'язково, так я розумію. Наприклад, оця робота. Розкажіть, будь ласка, про неї, якщо є можливість. Угу. Так. Вона, во-первых, немножко в других пропорціях, тобто вона помінялась в форматі, вона витягнута трошки. Так. Да, називається вона «Аборигени». Ну, це некі люди местного назначения, да, то есть, ну, наверное, это аборигены одесские, вот как с моей точки зрения. Тут как бы своеобразная такая, как бы, ну, трактовка, она, знаете, как вам сказать, ну, это условное рисование, то есть это не рисование просто с натуры, когда вот как вижу, так и рисую, любуюсь и все.
такая точка зрения превалирует, большинство так рисуют многие, да, по крайней мере, на первом этапе. Мне интересно не это, а как бы высказаться по поводу того, что я знаю, вижу или там пережил когда-то. Это дуэт, это такая тема, которую я неоднократно и много эксплуатировал, это на тему любви. То есть это взаимодействий, взаимоотношений человеческих. Ну и тут, наверное, видно, все-таки при желании можно видеть и мужчину, и женщину, и вот нечто, то, что их объединяет, такая вот. Эмоция, наверное. Эмоция, да, которая внутри вот проходит через два лица и объединяет в единое целое. Ну, такое вот что-то. Так, скажіть, будь ласка, а як би ви оцей стиль охарактеризували? Я прошу, будь ласка, ще показати декілька картин, які є. Так, можемо побачити ще. То вже пропорції не ті, ну так, ладно. Ну, це, перепрошую, це да. Трошки наш телеекран, він масштаби не може вмістити. Не може, ага. Так, але це буде привід для наших телеглядачів все ж таки відвідати. Подивитися, то так, да, живьом воно іначе виглядає. Ну, здесь тоже, в общем-то, есть своя идея. Это натюрморт, во-первых, да, и тут как бы называется он, сейчас даже, если, ну, да, некоторое время назад сделан, ну, тут как бы, знаете, некое есть, если захотеть увидеть, так, как бы несколько уровней, да, так, первый уровень это стоят вот эти вот пирамида, бутылка, цветочки, яйцо там и так далее. Вот это как бы некий такой первый уровень бытового восприятия. Потом стоит огромный куб там такой, да, который так сразу поднимается над этим. То есть это второй уровень. И третий уровень – это вот такая некая, ну, может быть, очень условно трактована, это вот капитель такого, знаете, классического толка, над которой еще выше стоит шарик. И шарик – это, если хотите, символ Вселенной, такой солнце над всем. То есть это идеальная такая круглая форма, шарообразная. Для меня это вот, это на самом деле разговор об объемах, которые вот что-то символизируют. То есть и вот этот шар – это верх совершенства. Вот он потому выше всех, и это иерархия устройства, ну, если хотите, нашего общества, только рассказанная через натюрморт. Шар – это верх всего. Ну, если хотите, это Господь Бог. Вот. Все остальные ниже. Ну, ви вкладаєте такий сенс навіть у картини. І скажіть, будь ласка, чи важко, наприклад, що прийшло натхнення і саме такі сенси народжувались під час творчості? То, знаєте, така внутрішня потребність моя. Мені так хочеться увидеть щось, помимо того, що я просто вижу. Може бути, це і кому-то покажеться заумствованням, але мені от хочеться видеть смисл во всьому. І я іщу його. И пытаюсь его туда вложить. То есть, да, мое искусство, наверное, имеет смысловое назначение, концептуальное какое-то вот такое, да. Ну, так случилось. Зрозуміло. Леся, скажіть, будь ласка, як щодо вас? Чи ви також шукаєте сенс, наприклад? У мене трошки, ну, починала я з цього, то що викладач такий у мене. Але у мене трошки по-іншому потім склалося. Я намагаюсь малювати, ну, можна назвати це ілюстрації до життя. Тобто, ну, не мої, а людей. Але там немає певних персонажів і там є емоції. Тобто, наприклад, якщо я бачу якусь емоцію у людей або якесь щось таке трапилось, що мені душу затронуло, я б намагаюся це намалювати. Але не обов'язково ж це повинна бути та сама людина, як на портреті, наприклад. Просто це її емоції, якби. Ну, може бути персонаж, може бути очі, рот, губи, але це такі емоції. Тобто, отак. А як давно саме ваш дует і ваш діалог існує, скажімо так? Існує. Ну, років 8, здається, так. Ну, тобто, він, знаєте, той діалог якби почався. Почався. Да, ще в університеті, і він якби не переривався. Потім, коли, ну, там ще в неї подружка, яка теж входить до цієї групи, але зараз вона її тут немає, ну, не суть в тому. То коли вони, ті дівчатка були обі такі, знаєте, талановиті, коли скінчили своє обучення, то я говорю, дівчатки, ми так потеряємо друг друга, давайте все-таки вместе будемо пытаться как-то в этом полі
творчески совмещаться и работать. Ну вот из тех моментов, когда мы это решение такое приняли, то и появилась группа Рикки. А потом еще потянулись другие друзья, там, друзья друзей, ну тоже художники, единомышленники, которые, ну мы параллельно смотрим на мир, то есть у нас как бы есть общие основания, поэтому нам вместе хорошо. А мы чему дорогие Рикки, я попрошу? Ну, интересные вопросы. Ну, тогда я вам расскажу полностью историю. Не полностью, так, чуть-чуть пополнее. На самом деле, когда я им предложил, думаю, ну вот, знаете, претензии, чтобы не было, знаете, как обычно, вот появляется новая группа с какими-то претензиями, там, как-то называется, там, как-то Фильди Персов или еще что. Я говорю, давайте сделаем такой простой ход, родим нашу группу играющись. И вот как бы по-детски как-то назовем, да, по-детски. И вот пришла такая идея Рикки-тикки, да, вот как бы такое нечто, персонаж киплинговский, но вот из детства какой-то он всем знакомый, такой запоминаемый, как-то звучащий. Просто играемся, Рикки-тикки, тики-рики, туда-сюда. И как бы ничего особого мы на что-то большое не претендуем. Мы просто вот в играбельной манере творим. И если кому-то что-то не нравится, это ваши проблемы. Мы просто играемся. И мы, как говорится, не претендуем на что-то большое. Но оно как-то вот, знаете, вот такой игровой манере, оно переросло как-то вот, и даже появилась какая-то глубина. И я очень доволен, как говорится, вижу последние опыты Леси, она растет, безусловно, и как-то так копает свое, и оно такое очень своеобразное получается. Поэтому в какой-то мере я даже учусь у нее, потому что, ну да, учиться никогда не поздно, всегда можно. И на всех уровнях, где ты это можешь делать, то есть это нужно делать, я считаю. А як поціновувачі мистецтва ставляться до подібних виставок? Вони приходять, ну, я маю на увазі, чи багато зараз прихильників вашої творчості? І творчості взагалі Рікки, якщо будемо так трошки. Ну да, а потім, знаєте, через деякий час ми Рікки-тікки убрали, ну що слишком длинно мені показали, говорю, давайте залишимося Рікки просто. Вот так от случилось Рікки, да, тепер понятно. Поціновувачі вони є, і знаєте, я не дуже на це звертаю увагу. Тобто, скільки є, стільки буде. Приходять гості на виставки, бувають нові лица, інтересно. Я більше навіть, знаєте, останнє час вже не приглашаю отак от прямо как бы персонально. Хоча при случаї, звісно, говорю, ну більше інтернет на самом деле. На Фейсбуці така чудесна можливість общатися з тими людьми, которых ти знаєш і не знаєш, но которым интересно, допустим, то, чим ти займаєшся. Я, в общем-то, не відмовляюся від дружби, якщо що. Кто-то предлагается, смотрю, человек как бы из нашего поля, пускай будет. И вот таким образом формируется некое, ну, большое сообщество друзей, да, которые видят тебя, и ты видишь то, что они делают. Вот как бы там я, как говорится, рекламируюсь, ну, как бы как умею, конечно, создаю какие-то там ходы, которые, в принципе, отрабатывают свое. Вот. А, ну, прихильники теж є, вони кожного разу приходять, нові. Бо ми спілкуємося, і група відкрита для входу і виходу. Якщо прийшов, поігрався, не понравилось, або там як-то обстоятельства життя прижали, некогда цим займатися, все хорошо. І таким образом, как вот такой живой получился організм, знаєте, вот он как бы живет своей жизнью, так саморазвивается, переливается. Так, дійсно. Перепрошую, про цю роботу можна розказати, будь ласка? То лесенька. Так, так, так. Теж витягнуто, розширено. Більше, ну, трошки так. Ну, да. Трошки. Це колись я була на одному пленері, там була дівчинка з хлопчиком. О, я ж розкажу. Історію розказую. Так, дійсно. Там була дівчинка з хлопчиком, і коли слідкуєш за якимись там, наприклад, відносинами, якщо вони дуже явні і дуже на людях, ну, майже все прочитується в цих відносинах. І вони, ці дівчинка з хлопчиком, були дуже сліпі один до одного. Тобто вони були поряд. Завжди разом, вони були дуже схожі, вони такі красиві і так далі, але дуже, ну, якби один одного не бачили, вони бачили тільки оболочку. Ну, про це картина. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от мені просто щось, я не можу згадати, якісь з художників, мені здається, ще створював картини у подібній манері. Можливо, є якийсь референс у вас, чи омаж, можливо.
скажімо так, який, якому ви присвячуєте свої картини? Можливо, у вас є Олексій? Ви мене запитуєте, чи ні? І Лесю, і вас, так? Ти будеш відповідати? Будеш. Давай. Ну, в принципі, коли я ще вчилась, то були якісь куміри, і Олексій Володимирович теж. Вот. Але потім воно почало якось затиратись. Тобто ти вже не думаєш бути, не хочеш бути схожим на когось, навіть не думаєш про це, щоб бути схожим на когось. Ти починаєш просто робити те, що тобі хочеться. Тобто ціль така, щоб намалювати якомога більше чесніше емоцію, там, чесніше це все намалювати, чим схожим бути на когось. Тобто, ну, копірувати не хочеться. Але може десь там під свідомості щось схоже є. Так, а як щодо вас, Олексій? Ну, як не странно, але я, в принципі, щось можу сказати, щось в паралелях з тим, що сказала Леся. Тобто я взагалі вважаю, що, звісно, не стоїть закриватися від опиту предшественників і современників, які щось роблять інтересне. Да? Тобто ми, безусловно, наблюдаємо, як-то там це має якусь силу влияння на кожного з нас. Но наверное, уже с возрастом я научился от этого защищаться. То есть, на самом деле, я вижу интерес, но чем более интересно, тем более я стараюсь так дистанцироваться, чтобы не уйти в поле чужих представлений в творчестве, понимаете? То есть, на самом деле, важно иметь свое лицо и свое отношение ко всему. Поэтому вот этот индивидуализм, при том, что мы вместе, как говорится, определенное сообщество творческих людей, это важно сохранить, да. И я как бы это пытаюсь как бы и ребятам, кто как бы учится, об этом тоже говорить. Но на каком-то периоде, безусловно, есть период, когда человек растет, он как бы бывает там пытается рисовать как тот, вот какой-то кумир появляется и прочее. Но это все перерастаемо. То есть, и это на самом деле супер задача перерасти все это и найти свое отношение и свои какие-то темы, свое звучание. Надеюсь, что как-то оно чего-то там получается. Хотя всегда претензии есть к самому себе тоже. Так, ну, саморозвиток такий, так. Я думаю, що це завжди приходить з часом. Отже, ще хочу запитати, не можу без цього питання. Скажіть, будь ласка, багато художників, я знаю, що займаються комерціалізацією своїх картин, наприклад, вони починають створювати принти, які потім продають. Чи можливо знайти принти з вашими картинами, зображеннями? І чи хотіли б ви таке реалізувати? Ну, я ж теж сучасний художник, да, і то така практика, вона мирова. На самом деле, знаєте, я би сказав, що принти – это возможность быть доступным, да, то есть у тебя есть, допустим, твоя работа, которую ты очень там по-своему дорого ценишь, ну, не только в плане денежном, да, вот просто она тебе дорога, ты не хочешь с ней расставаться. Вот. Но вместе с тем есть люди, которым она тоже нравится. Ну почему бы не сделать очень хороший принт, то есть качественно сфотографировать, распечатать ее потом на холсте. Да? Более того, по практике там есть такой момент, когда художник может после того, как распечатал, там добавить каких-то своих живых мазков, ну, таким образом, как бы придав этому принту какую-то более, скажем, живую ситуацию, подписать его лично. И это уже, ну, скажем, более дешевое решение, то есть доступное для покупателей, но вместе с тем она несет, конечно, твою ауру, твое отношение. У меня такое было, но как бы не так много. Ну, когда есть, как говорится, кому-то такая необходимость в этом есть. Вот, кстати, тоже были такие заказы через интернет. Ну, почему нет? Делал. Даже интересно получалось. Ну, не так много, на самом деле. Зрозуміло. Леся, а вы еще с этого приводу думаете? Скажіть, будь ласка. Мені поки так не хочеться робити. Мені, якщо навіть якісь маленькі репродукції, то в вигляді якихось відкриточок. Це максимум. Ну, просто я вважаю, що якщо ти малюєш якусь роботу, вона має бути індивідуальна. Якщо вона у когось стоїть вдома, вона має бути, ну, от, ексклюзивна якась, тільки для нього. Я, наприклад, одного художника спитала, я йому подарувала картину, я спитала, якщо я намалюю таку ж саму картину, але трошки інакшу, ви там будете ображатись? Він сказав, що, ну, якщо зовсім інакшу, то да. Тобто зовсім інші там кольори, хоча б там, або ще щось.
А так вона повинна бути от одна єдина його картина, моя в домі. Ось так. То занадто він хоче. Зрозуміло. Навіть у нас зараз відбувається у студії діалог зрілості та юності, розумієте? Тому я хочу подякувати, по-перше, за те, що ви до нас прийшли. Я нагадую, що у нас у гостях були Леся Медведь та Олексій Малик, виставка яких відбудеться коли, будь ласка, скажіть нашим телеглядачам. Так, шановні телеглядачі, ми запрошуємо вас на нашу виставку, яка відбудеться 23 жовтня о 18:00. Листопада, вибачте. Так, і о 18:00 в такій чудовій галереї одеській під назвою «Сади перемоги». Отже, будь ласка, запрошуємо. Дійсно, всіх запрошуємо на цю подію обов'язково. Сподіваємося, що ще більше поціновувачів мистецтва додається до ваших прихильників, скажімо так. І хочеться побажати на все добре, щоб все відбувалося і так далі. Отже, ми продовжуємо наш ефір, друзі, рубрикою «Смачного». З нами рубрика «Смачного», і сьогодні ми традиційно поспілкуємось про одеську кухню. З нами експерт локальної кухні Дмитро. Доброго ранку. Доброго ранку, Зоряно. Що ми сьогодні готуватимемо? Сьогодні ми будемо готувати дуже типову літню страву, яка притаманна Одесі, півдню Одеської області. І готують досі майже в кожному одеському домі або дворику от одеському, якому ми зараз знаходимося. Це яєчня з овочами, яку нас ще називають яєчня по-болгарськи. Яєчня з овочами або ж яєчня по-болгарськи. Що нам знадобиться? Яйця, помідори, болгарський перець, зелень, спеції за смаком. Щоб приготувати, ви маєте взяти, наприклад, помідори, порізати їх на такі кружалки і обсмажити з двох боків на пательні. Обсмажуєте. І коли вони обсмажені з двох боків, ви вбиваєте туди яйця. Також ви можете зробити це в інший спосіб. Ви можете обсмажити спочатку перець болгарський, який ви нарізаєте теж такими кружалками. Обсмажуєте перець, потім додаєте на пательню томати порізані, обсмажуєте все разом. Потім зверху ви вбиваєте яйця, присипаєте це зеленню, солите і закриваєте кришкою. І у вас виходить дуже поживна, смачна яєчня, дуже схожа на популярну і модну зараз ізраїльську шакшуку. Але ж ми маємо свій власний варіант, який ніяк не гірший за модний зараз ізраїльський. А ще головне додати необхідних спецій. А в нас в Одеській області, наприклад, є така спеція, яка називається міродія. Нас її роблять в болгарських селах. Це суміш такі трав. І саме ця спеція надає стравам Бесарабії, півдні Бесарабії, незабутній бесарабський смак. Власне, такий сніданок у нас і вийшовся. Угу. Скажіть, будь ласка, скільки часу триває приготування? На такий сніданок вам буде потрібно 10-12 хвилин максимум. Це досить доступний час для будь-якої людини, щоб приготувати вранці, виділити ці 10 хвилин і не поспіхом, а так, власне, чудово почати свій ранок. Ситно і смачно. Так. Це чудовий сніданок для літа. Друзі, ми продовжуємо наш ранковий ефір. Обов'язково вже скоро до нас завітають наші треті гості, з якими поговоримо про освіту в Сполучених Штатах Америки. А зараз хочу, щоб Катерина Булачова відповіла мені на декілька питань. Точніше, на одне, будь ласка. Катя, скажи, будь ласка, чи любиш ти взагалі художників і дивитися на роботи одеських художників? Так, а вже ж. А отже, у тебе буде чудова нагода 23 листопада прийти і подивитися на бієналі Лесі Медведь і Олексія Малика. Дякую за запрошення. Так, тоді поки ми будемо ще думати, як
дійсно отримати освіту в Сполучених Штатах Америки, ми тебе просимо нас проінформувати щодо нових новин. Так, я сподіваюся, Володимире, що ти нас не покинеш скоро, не поїдеш до США. А якщо поїдеш, то будемо чекатимемо від тебе на цікаві новини звідти. У всілякому разі бажаю тобі успіхів і перейдемо до новин. Дякую. Доброго ранку. У прямому ефірі новини на телеканалі UA Одеса. Про найважливіші події життя одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. Сьогодні об 11:00 біля консульства Грузії в Одесі відбудеться мітинг на захист утриманих у СІЗО трьох громадян Грузії – Турніке Герасіна, Манучара Варшанідзе та Лаші Герасіна. Чоловіків підозрюють у замаху на життя Олега Михайлика, очільника міської організації партії «Сила людей». Захисники та роди чи підозрюваних чоловіків стверджують, що їх утримують у слідчому ізоляторі незаконно. За словами адвоката підозрюваних Володимира Пояркова, його підзахисний Турніке Герасін є особою з інвалідністю першої групи і не може сам за собою доглядати. У СІЗО для нього немає належних умов перебування, що загрожує його здоров'ю та життю. Те, що Турніке є інвалідом, підтвердили і у СІЗО. Не предусмотрены условия содержания людей в таком тяжелом состоянии, инвалидов первой группы, которые являются абсолютно парализованными. Немедленные требования – это оказать человеку надлежащую медицинскую помощь, я имею в виду по поводу Турніке, поскольку непредоставление таковой может иметь крайне негативные последствия. Второе – это освободить невиновных лиц. Герасин Турніке является инвалидом первой группы, которого идет нарушение после травмы функций тазовых органов. Администрация в этом смысле пошла навстречу, и нами был медиками подан рапорт о необходимости ему постороннего нагляду. Ему подселили людей, сокамерников, которые находятся так же само для отбывания наказания больных, которые являются его земляками, общаются с ним на том языке, с которыми он в более открытом контакте и психологически более устойчивый для своей ситуации. Нагадаємо, 22 вересня на очільника міської організації партії «Сила людей» скоїли замах. Олега Михайлика стріляли на вулиці неподалік від його дому. Куля через руку потрапила у грудну клітину. Національна поліція вручила підозру трьом чоловікам, яким обрали міру запобіжного заходу, у вигляді 60 діб перебування у СІЗО без визначеного розміру застави. Проєкт реконструкції літнього театру у міському саду за 2 тижні планує передати на розгляд до міської ради підприємець Дмитро Шпинарьов. Ідея чоловіка полягає у тому, що територія театру має стати майданчиком для прогулянок одеситів та гостей міста з новою сучасною професійною сценою та зонами для відпочинку. У разі реалізації ідеї підприємця літній театр даватиме прибуток. У мене, у друзів появилась идея на месте летнего театра возродить летний театр. То есть, казалось бы, очень простая идея. Единственное, что хочется сделать его, скажем, во-первых, более современным, чем он был тогда, по своим там техническим возможностям. Это первое. И второе, сделать такую комбинацию, совместить летний театр и общественное пространство. То есть в те дни, когда есть концерты, есть фестивали, есть какие-то там проекты, опен-эйры, там летний театр. Когда нет этого ничего, все стулья убираются, и это большое пространство для прогулок пенсионеров, людей с детьми, мамочек с колясками, катания на роликах. У проєкті реконструкції літнього театру Дмитра Шпинарьова є опоненти, які мають власні ідеї. Один з проєктів створила група молодих архітекторів. Вони бачать літній театр вільним простором, який не матиме комерційної основи. Що представляють собою ці два проєкти, дивіться у розширеному матеріалі наших кореспондентів у наступному випуску новин.
З 9 листопада у зв'язку з реконструкцією колектора буде частково обмежено рух транспорту по Люздорській дорозі у межах вулиць Олександра Невського та Левітана. Про це повідомляє департамент транспорту у зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міськради. На вказаній ділянці буде перекрито одну смугу для руху автотранспорту у напрямку до центра міста. Завершити реконструкцію самопливного колектора діаметром 1200 мм та відновити звичний рух планується до 9 ранку 1 січня 2019 року. Сьогодні у будинку Милосердя свято Архангело Михайлівського жіночого монастиря відбудеться відкриття виставки «Чорномур'я». Дві творчі групи художників писали свої картини в Овідіопольському районі та на острові Зміїний. У їх полотнах переплелися давньоримські мотиви ліричних елегій Овідія і таємничість легенд древніх греків. Організатори, громадська організація «Спілка майстрів берег Овідія» спільно з міською художньою галереєю запрошують усіх бажаючих відвідати урочисте відкриття виставки, яке відбудеться сьогодні, 8 листопада, о 16:00 за адресою Одеса, вулиця Успенська, 4Б, 2 поверх. Експозиція працюватиме для відвідувачів до 5 грудня. За повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні, у четвер, 8 листопада, в Одесі та області очікується здебільшого ясна погода без опадів. Температура повітря від 4 до 11 градусів тепла. Температура морської води – плюс 11 градусів. По одеському регіону продовжиться зниження температури повітря. Так, в Одесі у нічні години стовпчики термометрів покажуть до 5 тепла, проте у північних районах області буде до 2 градусів нижче нуля. На решті території – 3-8. Тепла. Вітер східний 3-5 метрів на секунду. На автошляхах області вночі та вранці місцями димка, видимість 2-4 кілометри. У той же час «Укравтодор» звертається до автомобілістів з проханням якнайшвидше переодягнути своїх залізних коней у зимову гуму. І я вам бажаю комфортних шляхів, приємного ранку та вдалого дня. Котре хочеться подякувати Катерині Булучовій за детальний огляд новин. Ми продовжимо наш прямий ефір. Друзі, я готовий вже представити наступних наших гостей, які зараз у нас в студії. Це Олена Савіцька, представниця Minerva Schools at KGI, та Єлизавета Щепетильникова, старша радниця Education USA в Україні. Доброго ранку. Доброго раночку. Отже, давайте ще раз розкажімо, будь ласка, що таке KGI. Щоб всі наші твої глядачі зрозуміли, оскільки я вже зрозумів, так, але все ж таки попрошу. KGI розшифровується як Keck Graduate Institute, а ми, як Minerva Schools, являємося частю Keck Graduate Institute. Собственно, так оно і є. Так, так, дійсно. Отже, трошки вже загалом про виставку. Скажіть, будь ласка, от сьогодні буде відбуватися саме виставка, коли та у котрій годині, і що саме на ній буде представлено? Сьогодні ми маємо 6 закладів вищої освіти зі Сполучених Штатів Америки, які приїхали до Одеси безпосередньо. І вони, власне, разом з програмами уряду Сполучених Штатів Америки та іншими стипендійними програмами, які працюють в Україні, будуть спілкуватися з майбутніми абітурієнтами до американських коледжів та університетів. Ми виставку починаємо о 5-й годині з загальної презентації, власне, про вступ до американських закладів вищої освіти. І вже о 6-й відбудеться в готелі «Брістоль» офіційне відкриття виставки з представниками посольства США в Україні. Виставка є частиною євразійського туру, насправді, тому багато хто з представників вже об'їхали чимало країн. Україна в турі остання, ми сьогодні вперше в Одесі і, власне, в суботу ще будемо в Києві. Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які університети та коледжі беруть участь саме у виставці? Цього року безпосередньо до Одеси приїхали Minerva Schools at KGI, of course. Також ми маємо американський університет в Болгарії, South Seattle College, Northeast Wisconsin Technical College як учасники виставки та Purdue University Northwest. Також в виставці візьмуть участь представники програми Fulbright Україні, всесвітніх студій, які також надають фінансування, представники програми обміну Flex, наприклад, так. Та безпосередньо посольства США в Україні.
Так. А чи залучали ви саме до програми, скажімо, представників Ліги Плюща? Насправді ситуація є дуже цікавою. Чому? Тому що університети Ліги Плюща є дуже популярними, але в США є більше 4000 акредитованих закладів вищої освіти. І тому очевидно, що, по-перше, всі до університетів Ліги Плюща не вступлять, а по-друге, не всім тоді потрібно вступати, тому що для кожного абітурієнта є своє унікальне середовище, яке для нього підходить найбільше. І тому, відповідно, виставки спрямовані безпосередньо на те, щоб привести до України різноманітні американські коледжі та університети і показати всю широту вибору. Тому що, наприклад, Northeast Wisconsin Technical College пропонують дворічні, дуже практичні програми, які називаються Associate's Degree. Це близько до еквіваленту українського молодшого бакалавра, або, як раніше це називалось, молодшого спеціаліста. Так? South Seattle College – це бакалаврський коледж безпосередньо. От, ну і, власне, наприклад, Purdue University Northwest пропонують різноманітні рівні ступені освіти. Minerva Schools at KGI взагалі є унікальним закладом вищої освіти. Олена трошки більше може розказати про досвід, який студенти отримують там. Будь ласка. Розкажіть про вашу систему образування, як у вас унікальна. На самом деле, да, мы действительно, как университет, достаточно серьезно отличаемся от того, что предлагает не только система высшего образования в США, но и в мире таких программ, но я на самом деле еще пока не встречала. Наши студенты на протяжении 4 лет, мы говорим сейчас о бакалаврском дегре, в одном городе не живут. Они начинают в Сан-Франциско, и первый год они проводят в Сан-Франциско. После чего вместе со своим классом они начинают путешествовать по миру, и это обязательная часть программы. Они вместе со своим классом едут в Сеул, в Корею. Они вместе со своим классом едут в Хайдарабад, Берлин, Буэнос-Айрес, Лондон, потом или Тайпе, или Гонконг. То есть эта программа, она нацелена на то, чтобы способствовать развитию лидеров 21 века. Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, я знаю, що зазвичай проблема ще заключається в тому, що це дуже коштовне таке, така коштовна освіта, і багато коштів витрачається на неї. Скажіть, будь ласка, чи є якісь доступні, можливо, університетські програми, чи стипендії, чи, можливо, гранти, які українці можуть собі дозволити виграти і поїхати на навчання у США? Безумовно. Є дуже багато способів фінансування вищої освіти в Сполучених Штатах Америки. По-перше, є різноманітні стипендії, гранти від вищих навчальних закладів безпосередньо в США. По-друге, є, безумовно, зовнішні фінансові можливості, такі як, наприклад, програма Fulbright, яка може повноцінно покрити вартість магістерської освіти в Сполучених Штатах Америки. Я, як випускник програми, просто не можу про неї не згадати. От, програма Всесвітньої студії надає до 30 тисяч доларів на фінансування магістратури в закладах вищої освіти США. І також є дуже велика кількість інших стипендій, насправді, статистично, відповідно до даних дослідження Open Doors, яке проводиться за підтримки Державного департаменту щорічно, 17% студентів-іноземців США отримують фінансування від роботодавців, тому це теж варіант, який потрібно розглядати, а 15% іноземних студентів отримують фінансування безпосередньо від університету. З України кожного року ми маємо студентів, які їдуть, власне, до Сполучених Штатів Америки, отримують стипендію, і деякі з них навіть не платять не копійки по великому рахунку. Наприклад, цього року один з випускників безпосередньо програми Education USA Comparative College Club та Opportunity Funds, Артем Палянечко, поїхав на навчання в університет Пенсильванії. Артем дуже довго готувався, 4 роки до вступу, власне, але він був дуже наполегливим, він насправді є переселенцем з Донецька, тому в нього була дуже складна ситуація. І через програму Opportunity Funds ми надали йому міні-грант для того, щоб покрити видатки, пов'язані з подачою документів до американських вишів. Тобто вартість складання тестів, розгляду його заявок, пересилка документів, все до квитків США. А вже університет Пенсильванії надав йому повне фінансування – 75 тисяч доларів на рік, і в нього 4-річна бакалаврська програма. Minerva Schools at KGI також мають фінансування, я думаю, що Альона може більше розказати.
Да, а то, как выглядит финансовая поддержка в нашем университете, она называется need-based. И в американских университетах обычно есть финансовая поддержка, которая называется merit-based, когда университет принимает решение о том, какую дать финансовую поддержку, исходя из достижений человека, его олимпиад, его конкурсов, проектов, в которых он участвовал и так далее. Есть финансовая поддержка, которая называется need-based, когда единственное, на что смотрит университет, это финансовое состояние семьи и бюджет, и исходя из этого принимает решение. То есть это единственный фактор, на который мы в том числе смотрим. Минерва предоставляет финансовую поддержку, которая need-based, и если финансовая ситуация семьи говорит о том, что у студента нет возможности самостоятельно оплатить за свое образование, за проживание и так далее и тому подобное, то Минерва поддерживает всех наших студентов. У нас нет разницы между тем, это domestic, да, то есть американский студент, или международный. У нас одинаковый процесс и в плане поступления, и в плане финансовой поддержки для всех видов студентов. Поэтому это дополнительный такой, наверное, момент, который подчеркивает унікальність програми університету. Зрозумів. А скажіть, будь ласка, ви згадали, що можливий такий варіант, що, наприклад, студент може влаштуватися на роботу і потім приїхати на навчання, так? Чи я трошки не так зрозумів? Коли ми говоримо про роботодавців, які покривають вартість навчання студентів у Сполучених Штатах Америки, то ми здебільшого говоримо про магістерські програми, і ми говоримо про програми в рамках компаній, в яких абітурієнт вже працює, які дозволяють покривати чи частково, чи повноцінно фінансування. Це, безумовно, дуже розповсюджено для тих, хто їде на програми MBA безпосередньо, тому що бізнес, освіта магістерського рівня – це в першу чергу інвестиція компанії в свій розвиток і свій потенціал. Це розповсюджено серед тих, хто працює на міжнародній компанії, в галузі IT, наприклад, так, або різноманітні міжнародні організації. Тому це є дуже цікавим варіантом, про котрий, власне, варто думати. Додатково до цього також потрібно згадати, що університети можуть пропонувати не лише фінансову допомогу у формі грантів або стипендій, а також можуть пропонувати фінансову допомогу у вигляді роботи на кампусі. Тобто безпосередньо під час навчання студент може працювати, наприклад, асистентом на кафедрі або в бібліотеці, або дуже цікава позиція, яку дуже люблять студенти, це resident assistant, тобто це в великому рахунку такий головний в гуртожитку, який організовує студентське життя безпосередньо там на локації. І за таку роботу студенти будуть отримувати відповідно якусь стипендію, яка покриватиме їх особисті видатки, а також компенсацію, наприклад, вартості навчання. Це може бути або повноцінна, або часткова компенсація в залежності від університету вже. Так, зрозуміло. Чи є якась особиста статистика, можливо, кількості українців, яка зараз перебуває на навчанні в американських вузах, і, можливо, навіть у Minerva Schools є також така статистика? Я не зовсім поняла. І скільки в Minerva є зараз українців, які вчаться, можливо, знаєте? Дуже хороший вопрос. Около 12 чоловік, но в Минерве около 80% международные студенты. То есть в традиционных американских университетах обычно ситуация происходит наоборот. Обычно около 20-15%, у нас около 80 человек. Ну, 80%, да. Зрозуміло. А як щодо, в принципі, програми? Чи збільшилась кількість українців за той час? До речі, скільки програми існує? Отже, програма Education USA в Україні функціонує вже 26 років. Education USA – це мережа консультативних центрів Державного департаменту, тобто ми працюємо безпосередньо за мандатом уряду Сполучених Штатів Америки. На сьогодні в українців в Сполучених Штатах навчається 1814 чоловік. Це відповідно до даних 16-17 академічного років. І, власне, кількість українців зростає останні 4 роки. Я поки що не можу говорити, скільки їх було в 17-18, тому що це поки що закриті дані, але я вам обіцяю, добре, що там цифри теж ростуть. Тому, фактично, кожного року десь на 6-8% кількість українців, які навчаються в США, зростає. Так, а зазвичай вони повертаються потім в Україну, все ж таки тут працювати, чи залишаються, здебільшого у Штатах, можливо, знаходять там роботу?
Все відбувається дуже по-різному. Насправді є дуже багато випускників, котрі повертаються в Україну безпосередньо. Є ті, які влаштовуються на роботу, наприклад, в міжнародній організації, очевидно. І є, звісно, ті, які шукають кар'єрні можливості поза територією України. На жаль, такої статистики ми не ведемо, але що дуже важливо розуміти, насправді це те, що по великому рахунку, в будь-якому випадку, коли абітурієнт їде на навчання в Сполучені Штати Америки, він їде на неміграційній студентській візі. І з одного боку, Сполучені Штати надають можливість студенту після випуску протягом одного року по студентській візі стажуватися, але на цьому можливості працевлаштування по цьому типу візи закінчується, і спонсорування робочої візи в США є досить складним процесом, тому, відповідно, далеко не всі отримують таку можливість, і багато хто безпосередньо повертається в Україну. Розумію. Скажіть, будь ласка, чи є якісь вікові обмеження в сенсі того, що, наприклад, хтось хоче поступити, і хтось там старший за 16 років, наприклад, так, хто поступає до коледжу. Я знаю, що в Україні є деякі моменти, які не дуже добрі для тих, хто хоче навчатися, там, наприклад, в училищі, але якщо ти маєш там першу вищу освіту, другу вищу освіту, наприклад, ти не можеш вступати вже в училище. Чи є якісь обмеження у американській системі освіти? Американська система освіти неймовірно гнучка, тому обмежень фактично немає. Єдине обмеження, яке зустрінуть абітурієнти, це, так би мовити, common sense, та здоровий глузд. Тому що очевидно, що якщо абітурієнт, наприклад, закінчив в Україні бакалаврську програму і хоче вступати за цією або суміжною спеціальністю до Сполучених Штатів Америки, має сенс вступати на магістратуру, а не знову на бакалаврат. Але навіть якщо, наприклад, це кардинальна зміна спеціальності, то студент може перепоступити на бакалаврську програму або взяти один курс, наприклад, в комунальному коледжі, який йому конкретно потрібен для того, щоб розвинути далі свої професійні навички. В нас, до речі, цього року є кейс, в нас є випускниця Education USA, яка, власне, закінчила Київсько-Могилянську академію за напрямком право, і прийняла для себе рішення, що вона насправді хоче займатися комп'ютерними науками, безпосередньо software engineering. І вона вступила і починає навчання на бакалавраті в Аризонському державному університеті цього року. Абсолютно заново її прийняли, їй надали стипендію там трошки більше $5000. Тому, відповідно, в Сполучених Штатах Америки практично все можливо, тому що, знову ж таки, університетів і коледжів є дуже багато. Вони всі створюють свої унікальні програми для того, щоб привабити саме того абітурієнта, який підходить їм безпосередньо. Тому фактично в США можна знайти будь-яку програму на будь-який смак. Ну, тобто, наприклад, якщо навіть я буду, ну, там, буду старше 30 років, я також матиму нагоду поступити абсолютно у будь-який вищ. Так, як з приводу цього в Мінерва Скул, скажіть, будь ласка. Є ли ограничення по возрасту или по каким-то предыдущим опытам? По возрасту, как такового, ограничения в Минерве нет. Что важно понимать, я думаю, что, наверное, так или иначе уже была покрыта эта тема, если у человека уже есть полный бакалавриат, то и у приемной комиссии, и у, возможно, посольства будут дополнительные вопросы, если человек решит заново подавать на бакалавриат. То есть здесь могут быть дополнительные вопросы относительно того, насколько резонно начинать проходить полностью все 4 года, если есть возможность подать на магистратуру и попробовать все-таки как-то продолжить свой путь в магистратуре. Но дискриминацию по возрасту, у нас її совершенно нет. Я уверена, що в других університетах теж. Зрозумів. Скажіть, будь ласка, чи є якісь ще суттєві відмінності української системи освіти у вищих та у професійних, скажімо, коледжах і у США? Безумовно, відмінностей насправді дуже багато, тому що американська вища освіта є дуже децентралізованою. І якщо в Україні ми тільки говоримо про автономію закладів вищої освіти, то там вона дуже давно вже працює. Програма навчання на бакалавраті взагалі побудована за іншою моделлю, і університет
кандидати на бакалаврському рівні надають, так би мовити, широту знань, а не глибину знань, як це відбувається в Україні. Тобто перші 2 роки під час навчання на бакалавраті студенти насправді навіть не зобов'язані обирати свою спеціальність. Вони вибирають широкий перелік дисциплін з різних галузей, які від них вимагає заклад вищої освіти. Тобто вони будуть вивчати і суспільні науки, і технічні напрямки, і якісь творчі можуть брати навіть для себе предмети. Після цих 2 років вони декларують свою спеціальність. І тут ситуація може розвертатися дуже по-різному, тому що, по-перше, в США є дуже велика кількість спеціальностей, які в Україні просто не існує. Мій улюблений приклад – це те, що в США можна, наприклад, вивчати Beatles та вплив музики на популярну культуру. Як вам така спеціалізація на бакалавраті? Круто, я б хотів. Одразу скажу, я б хотів. А в Україні я маю на увазі тільки лише якісь професійні знання з приводу там технічних і так далі. Тобто, в принципі, там більше можливостей для того, щоб вивчати те, що тобі до вподоби, так? Абсолютно. І можна також створити свою спеціальність в Сполучених Штатах і в коледжах. Наприклад, один з моїх знайомих з університету, він спеціалізувався на економіці та танцях, щоб ви розуміли. Тобто, це називається в Сполучених Штатах double major, подвійна спеціальність. По великому рахунку, коли людина обирає для себе такий шлях, вона підписується на те, що в неї значно більше навчальне навантаження, бо вона зобов'язана випрати обов'язкові предмети і для однієї, і для другої спеціальності. Але це надає можливість створити себе як унікального фахівця на ринку праці насправді. І тому, відповідно, освіта в Сполучених Штатах Америки, вона має досить високі бенефіти потім у вигляді, власне, можливостей працевлаштування, вищої заробітної платні, тому що вона є дуже гнучкою і дозволяє кожній людині дійсно зробити з себе унікального фахівця. Так, зрозумів. І ще дуже-дуже коротесенько, скажіть, будь ласка, з приводу подачі документів, як довго це відбувається і що, в принципі, вимагає вуз? Ми завжди радимо готуватися до подачі документів мінімум за 1-1.5 роки до бажаного часу початку навчання. Чому? Тому що американські університети мають значно довший горизонт планування. Здебільшого документи починають приймати в листопаді-грудні року, який передує року на початку навчання. Тобто, наприклад, якби ви хотіли почати навчання в американському коледжі восени 2019 року, документи вам потрібно було би подати вже зараз. І більшість університетів матиме дедлайни відповідно восени на початку зими. Після цього вони розглядають документи, десь приблизно в березні дають інформацію про результати відбору. В квітні від абітурієнта чекають фінального рішення про те, до котрого закладу вищої освіти він безпосередньо поїде. Виступати можна в необмежену кількість коледжів та університетів. Пакет документів є досить великим в порівнянні з українським. Там потрібно не одне зовнішнє незалежне оцінювання, скажімо так, треба скласти мовний тест, власне, TOEFL або IELTS, треба скласти тест загальних навчальних компетенцій і, власне, підготувати додаткові документи, виписки зі школи або університету для вступників на магістратуру. Також є мотиваційні есе, в яких абітурієнт має пояснити, чому він подається саме до цього закладу вищої освіти, саме на цю програму. І можуть бути ще додаткові вимоги. Наприклад, якщо ви вступаєте на творчу спеціальність, університет буде просити від вас портфоліо для того, щоб вони могли подивитися на ваші попередні роботи. Так, я зрозумів. Я дякую вам за інтерв'ю. Я думаю, що і наші телеглядачі зацікавляться також прийти сьогодні о 18:00, так, на виставку. Абсолютно вірно. У готелі Брістоль. Так, я дякую. Нагадую, що у нас була Олена Савіцька, представниця Minerva Schools at KGI, та Єлизавета Щепетильникова, старша радниця Education USA в Україні. Дякую. Так, друзі, на жаль, наш час завершений. Я нагадую, що з вами був я, ведучий інформаційно-розважального шоу «Ранок», Володимир Зинь.